Вітаю! Ви дивитесь пряму мову. З вами у студії я, Наталя Демидюк. І сьогодні ми будемо говорити про серцево-судинні захворювання, їх профілактику та усе, що з цим пов'язано. Сьогодні наш гість – фахівець Олег Ушкевич, лікар-анестезіолог, заступник головного лікаря Рівненського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Доброго дня, пане Олеже. Доброго здоров'я. Вітаю у студії. Сьогодні наша тема, це ваша фахова тема, говоримо про першу домедичну допомогу хворим на серцево-судинні захворювання і загальну ситуацію на Рівненщині. Хочу зауважити, що серцево-судинні захворювання на сьогоднішній день не тільки на Рівненщині, а в цілому по Україні і в світі займають ведуче місце в структурі причин смертності населення. Якщо порахувати деякі статистичні дані, то, скажімо, за 2016 рік смертність від загальна смертність по Рівненській області склала 13 674 особи, з них від хвороб системи кровообігу в 2016 році померло 9843 особи, тобто 72% від числа померлих. Це надзвичай серйозна проблема через те, що помирають значний відсоток померлих від серцево-судинних захворювань, це люди працездатного віку. От, багато з них, безперечно, втрачають працездатність, стають інвалідами. Найбільш поширеними захворюваннями серцево-судинної системи, безперечно, це є ішемічна хвороба серця. Ішемічна хвороба серця – це захворювання, хронічне захворювання, яке наступає внаслідок різкої невідповідності між потребами міокарда в забезпеченні кров'ю і киснем і реальної потреби кровопостачання. Основна причина розвитку ішемічної хвороби серця – це атеросклеротичне ураження коронарних артерій, коли в коронарних артеріях формується атеросклеротична бляшка, суттєво обмежує обсяги кровопостачання, от і викликають такі неприємні речі, які називаються нестабільна стенокардія, гострий інфаркт міокарда без елевації сегмента СТ над ізолінією і гострий інфаркт міокарда з елевацією сегмента СТ над ізолінією, коли повністю перекривається кровотік по якійсь гілці коронарної артерії. І той, власне, напад болезнь за грудиною – це є надзвичай тривожний сигнал, що заблокована повністю коронарна артерія, якщо її своєчасно не відкрити, в пацієнта станеться некроз міокардіоцитів, от, і людина стане інвалідом або може всі шанси померти. Крім інфарктів, Сюди ж відносяться такі поширені захворювання, як раптова коронарна смерть, коли наступає неефективна серцева діяльність, паниця, некроз міокарду, найчастіше шлуночкова екстрасистолія, от фібриляція передсердя або миготлива аритмія і порушення передсердно-шлуночкової провідності, власне, повні АВ блокади. Надзвичай часто супроводжується приступами асистолії, синдромом Моргані-Едемса-Стокса. На другому місці, можливо, і на першому, знаходиться артеріальна гіпертензія та її ускладнення. Артеріальна гіпертензія – це захворювання теж хронічне, яке пов'язано з підвищенням систолічного артеріального тиску в великому колі кровообігу, підвищенням загального периферичного опору судин. От, і практично виникненням різних таких ускладнень, які мають місце, це є інфаркт, інсульт, розшаровуюча аневризма аорти, от, і багато інших, гіпертензивний криз, гіпертензивна енцефалопатія, багато інших ускладнень. Важливим місце чільне займає в структурі причин смертності – це церебральний атеросклероз, тобто такі зміни, які відбуваються в коронарних артеріях, такі відбуваються в церебральних судинах. Теж атеросклеротична оклюзія церебральних судин веде до розвитку ішемічного інсульту. На початку це може бути
транзиторна ішемічна атака, коли появляється неврологічна симптоматика, яка при своєчасному наданні медичної допомоги, вона зникає, от, і це дуже позитивний ефект. Пане Олеже, ви назвали дуже багато різних хвороб, захворювань. А на що звертати увагу, ось вдома людині стало погано, за яких симптомів потрібно викликати швидку допомогу? На що звертати увагу? Сьогодні я би не робив акцент на швидку медичну допомогу. Чому? В світлі тих реформ, які відбуваються сьогодні в Міністерстві охорони здоров'я, ви ж знаєте, що акцент, величезний акцент, зроблений буквально впродовж поточного року на роботу первинної ланки сімейного лікаря. Тобто, вперше, треба тут розумно, диференційовано підходити, не в всіх випадках викликати швидку медичну допомогу. От, перш за все, можливо, навіть викликати лікаря загальної практики сімейної медицини. От, такі пацієнти можуть скаржитися на болі в ділянці серця, за грудиною, які можуть віддавати в щелепу, в руку, в спину, в епіастральну ділянку, і супроводжується задишкою, відчуттям нестачі повітря, психоемоційними порушеннями, відчуття серцебиття, перебої в роботі серця можуть бути, задишка, набряки на нижніх кінцівках, от головна біль, особливо при гіпертонічній хворобі в потиличній частині голови, і в першій половині дня мляві, запаморочення, дзвін в ухах, так, погіршення зору, можуть бути епізоди непритомності. За цих симптомів потрібно все-таки до сімейного лікаря звертатись? Задишка. Перш за все, сьогодні я би хотів на чому акцентувати. Міністерство охорони здоров'я України затвердило 28 протоколів по домедичній допомозі. Тобто не медичні працівники мають надавати домедичну допомогу. Перше, я би рекомендував, щоб родичі, близькі, перехожі, які є свідками таких подій в його родича, в людини, яка знаходиться поруч, теж проявили громадянську активність, мудрість і звернули увагу на цю людину і, можливо, перші, скажімо, до приїзду бригади швидкої медичної допомоги зробили свій мінімум по наданню медичної допомоги. Стоп, будь ласка, конкретніше. Ну, я зараз, значить, одиця. Є затверджений міністерством порядок надання домедичної допомоги постраждалим при серцевому нападі. Ну, серцевий напад вживається в такому значенні. Це інфаркт міокарда, крайній ступінь ішемічної хвороби серця, який характеризується розвитком ішемічного некрозу міокарда, який виник внаслідок недостатності кровопостачання. Які основні прояви серцевого нападу? Ну, дискомфорт в центрі грудної клітки, стискаючий, тягнучий біль за грудиною, біль в лівій руці, серцевий лікоть, мізинець, шию, нижню щелепу, відчуття страху, часте дихання, частота дихання понад 30 дихальних рухів за хвилину, холодний піт, нудота, запаморочення. Ось послідовність дій родичів цього пацієнта з серцевим нападом, або перехожих, чи будь-яких людей, які є поруч. Перше, що викликати бригаду швидкої медичної допомоги і диспетчеру пояснити привід до виклику, що є з пацієнтом, в якому стані, на їхню думку, перебуває пацієнт, і отримати від диспетчера пораду, консультацію, як може ця людина, що повинна вона зробити, щоб пацієнт успішно дочекався прибуття бригади швидкої медичної допомоги. Перше, це перемістити постраждалого на спину, надати зручне для нього положення, розстібнути одяг постраждалого, на думку, перебезпечити надходження свіжого повітря, запитати постраждало, чи це перший напад, чи були попередні, от які ліки він приймає, і чи є в нього з собою, скажімо, нітрогліцерин. Якщо є нітрогліцерин, він може бути в таблетках, дається одна таблетка під язик або у вигляді спрею. Нітрогліцерин, прийом нітрогліцерину одразу викликає
дуже серйозне і стійке розширення коронарних артерій, от, і поліпшення кровопостачання міокарда в більшості випадків, коли повністю не перекритий просвіт коронарної артерії, можливе тамування больового синдрому. Можна, якщо біль не проходить, можна через 3-5 хвилин цьому немедику дати ще одну таблетку нітрогліцерину. Якщо таких таблеток немає? Якщо такої таблетки немає, от якщо є, скажімо, аспірин, дуже добре було б дати і сказати пацієнту, щоб він розжував таблетку аспірину. Ну і забезпечувати постійний нагляд за постраждалим. Але коли може під час такого серцевого нападу пацієнт втратити свідомість і в нього зникає дихання і пульс на сонній артерії, то одразу він повинен проводити серцево-легеневу реанімацію, яка передбачає натискання або компресії на грудину з частотою 30 натискань за хвилину, далі на 5 секунд переривається натискання на грудину і за 5 секунд вдувається, робиться два вдоха власного повітря в дихальні шляхи постраждалого. І так чергуємо 30 натискань, 2 вдоха, і це робимо до приїзду бригади швидкої медичної допомоги. Відносно... Коли приїжджає швидка допомога, які перші дії вони мають надати для того, щоб доставити пацієнта в лікарню? Коли приїжджає бригада швидкої медичної допомоги, в принципі, родичі пацієнта мають підготовити цього пацієнта до приїзду бригади. Я би надзвичай рекомендував всім, хто мене слухає чи буде слухати, було би добре, аби ви зустріли бригаду внизу біля під'їзду, провели її в кімнату до пацієнта. По-перше, за все, доповіли бригаді, лікарю бригади, максимум інформації про пацієнта. Значить, чим він хворіє, от, які в нього бувають напади, чи це перший, чи не перший, які він лікарські засоби приймав. Які є протипокази, можливо? Можливо, які лікарські засоби він не переносить, підготувати епікризи, можливо, він був на стаціонарному лікуванні, чи амбулаторну картку, де зафіксовані всі звертання його до сімейного лікаря, тобто електрокардіограми наявні, от, щоб бригада могла порівняти, тобто максимально сприяти бригаді, щоб бригада виконала надзвичайно оперативну свою роботу, оглянули пацієнта, визначили, який стан, зробили необхідні маніпуляції, записали електрокардіограму в 12 відведеннях. Якщо на електрокардіограмі фіксується елевація сегмента СТ над ізолінією, це свідчить принаймні в двох відведеннях, або гостра блокада лівої ніжки пучка гіса, це свідчить, що в пацієнта розвинувся гострий інфаркт міокарда з елевацією сегмента СТ, заблокована коронарна артерія і потрібно якомога швидше її розблокувати, щоб не наступив некроз. Тут часове вікно, там 90-120 хвилин, за цих 90-120 хвилин пацієнт з гострим інфарктом міокарда повинен, якщо є така можливість, повинен бути доправлений в реперфузійний центр. В нас реперфузійних центрів є два в місті Рівне. Це в обласній клінічній лікарні, він працював і раніше, а в лютому 2018 року, відповідно до проєкту Світового банку, було придбано за 20 мільйонів гривень сучасний, надсучасний потужний ангіограф, який дозволяє проводити черешкірну коронарну інтервенцію. От, був проведений спочатку ремонт приміщень, це з обласного бюджету було виділено 4,7 мільйона гривень на створення умов для розміщення цього ангіографа. Було закуплено
3 тисячі найменувань витратних матеріалів. Це і катетери, і зонди, і пристрої для аспірації тромботичних мас із коронарних артерій. Було закуплено 700 стентів. От, і практично кожен пацієнт може отримати цей стент безкоштовно, і ці витратні матеріали, бо вже за ці витратні матеріали, значить, заплатив Світовий банк. Я би, користуючись нагодою, хотів, щиро подякувати Сергію Рибачку, він керівник субпроекту, і всім причетним, і начальнику управління, які доклали всіх зусиль, щоб цей реперфузійний центр в обласній лікарні запрацював. І практично за 9 місяців вже виконано майже 1000 оперативних втручань. Виконано майже 300 300 стентувань при гострому коронарному синдромі. От, і практично... Це зайвий доказ, що центр був просто необхідний. Безперечно. В чому ситуація? От я знову ж повертаюся до того, що впродовж цього часового вікна, якщо є заблокована коронарна артерія, її негайно потрібно розблокувати в найкоротший термін. Якщо є можливість від моменту нападу до моменту доставки його в реперфузійний центр, якщо це можна виконати впродовж там 120 хвилин, тобто 2 годин, безперечно, ніхто не робить тромболітичну терапію, а такий пацієнт доправляється на черешкірне коронарне втручання в реперфузійний центр, де йому роблять коронарографію, потім коронарну ангіопластику, от, і ставлять кілька стентів, от, і рятують міокард від некрозу, і людина вже не стає інвалідом. В тому випадку, коли не вкладаються, там, скажімо, бригада швидкої медичної допомоги в це часове вікно, от такий пацієнт може бути, йому безперечно роблять тромболітичну терапію. От наші бригади швидкої медстентів, от, і мають в своєму арсеналі тромболітик та тенектеплазу. Це єдиний тромболітик, який можна вводити на догоспітальному етапі, і він вводиться не крапельно, а болюс. За 10 секунд можна ввести, там, скажімо, цю дозу 10 мг тенектеплази. Цей препарат... Що це дає? Цей препарат є тромболітик, він розчиняє цей тромб, який заблокував коронарну артерію, і відновлює хоча б навіть мінімальний кровотік по цій раніше заблокованій коронарній артерії. Це дозволяє виграти час, не допустити некрозу міокарда, і обов'язкове правило, після проведення тромболітичної терапії пацієнт продовж, раніше було 24 години, от зараз 12 годин, має бути в обов'язковому порядку доправлений в реперфузійний центр для виконання коронарографії і визначення, яке йому коронарне втручання показано. Пане Олеже, ось ви згадували, що від серцево-судинних захворювань страждають, зокрема, і люди працездатного віку. А які громадяни опиняються в зоні ризику? Ну, зоні ризику, значить, це надзвичай серйозне питання, і, можливо, варто було без цього почати наше спілкування. В принципі, люди... Мешканці, зараз я маю можливість унікально до них звернутися, повинні вести себе так, щоб уникнути розвитку серцево-судинних захворювань. Є таке поняття, як первинна профілактика серцево-судинних захворювань, і вона полягає в тому, що медики, скажімо, сімейні лікарі, мають виявити фактори ризику,
От, і провести корекцію. Не медикаментозну спочатку, а якщо треба, і медикаментозну. От, перш за все, це тютюнопаління, високий рівень холестерину, який сприяє розвитку церебрального і коронарного атеросклерозу, надлишкова маса тіла, недостатня фізична активність, зловживання алкоголем. Ось є в мене зараз такий інформаційний лист. От іде на самому початку написано, що пацієнт повинен разом з лікарем боротися зі своєю хворобою. Так заповів Гіппократ. Значить, скажімо, підвищення артеріального тиску або артеріальна гіпертензія виявляється в 25% дорослого населення. От, ну і належить до тих захворювань, які суттєво скорочують тривалість життя і привозять до смертності і інвалідності. Варто що пам'ятати? Що от на початкових стадіях, значить, підвищення артеріального тиску пацієнт не відчуває. От і в нього відбуваються серйозні зміни, але він чує себе задовільно. Немає головних болей, немає тих симптомів, немає того дзвіночка, який повинен був би звеніти. Часто пацієнти не звертаються до лікаря, кажуть, саме прийде і чекають. Підвищений артеріальний тиск запускає каскад патологічних змін в серці, судинах, нирках, артеріях сітківки, ока, в головному мозку. От, а далі приводить до виникнення головного болю, погіршення зору, пам'яті, сну, зниження розумової діяльності і, врешті-решт, до розвитку інфаркту і інсульту. Тобто, що би я хотів звернутися до мешканців Рівненської області, будьте уважними до себе, перш за все. Якщо ваш артеріальний тиск перевищує 140 на 90 мм тутного стовпчика, обов'язково рекомендую вам прислухатись до порад сімейного лікаря і переглянути свою життєву позицію. Дуже важливо контролювати рівень артеріального тиску і, звичайно, знати свій артеріальний тиск можна тільки в разі серйозного до цього відношення. І коли ви будете двічі на день цей тиск міряти, перший раз в день ви вимірюєте його зранку, над ще до прийому лікарських засобів. От, і другий раз ви вимірюєте артеріальний тиск вечором. Ось, і я би рекомендував завести спеціальний журнал і ці результати записувати. Так, обов'язково всім рекомендую придбати тонометр, він ваш буде незамінний помічник. Вибирайте моделі такі автоматичні або на півавтоматичні, з манжеткою обов'язково, яка накладається на верхню кінцівку. Так. Вас штиск не повинен перевищувати 140 на 90 мм ртутного стовпчика. Так, якщо ви хворієте на цукровий діабет, то рівень артеріального тиску 140 на 90 – це за високий. Має у вас бути артеріальний тиск не вище 130 на 80. Кожен випадок індивідуальний, там вже лікар має давати поради. Так, так, обов'язково. Я би хотів, щоб ви зрозуміли, якщо у вас є гіпертонічна хвороба, артеріальна гіпертензія, ви препарати для лікування артеріальної гіпертензії повинні приймати постійно, щоденно, але не тільки тоді, коли у вас є підвищення артеріального тиску. Не рекомендую відміняти антигіпертензивні препарати самостійно, бо це може призвести до серйозних ускладнень, до розвитку такого ускладнення, як гіпертонічний криз, це раптове серйозне підвищення артеріального тиску до 220 на 110, от коли появляються симптоми з ураження органів мішеней, так званих, тобто з боку міокарда, може бути болі за грудиною, от, церебральні можуть бути порушення, вегетативні порушення, от, і взагалі поганий стан. Так, і обов'язково, що би ще порадив, ні в якому разі, за жодних обставин, не приймайте ліки
якщо вам радить якийсь препарат, ви побачили по телевізору, якщо вам якийсь сусід чи знайомий сказав, не займатися самолікуванням. Самолікуванням ні в якому разі не слухайте телевізійну рекламу, порад різних, бо це можливо може вам серйозно нашкодити. Пам'ятайте, що різні харчові добавки, вони, це є ефект плацебо, тобто вони неефективні. Різні магнітні браслети, диски не замінять ефективного медикаментозного лікування. От і препарати, які використовуються з позиції доказової медицини, що вони дійсно ефективні. Так, обов'язково радив би, якщо у вас є артеріальна гіпертензія чи ішемічна хвороба серця, подумати над тим, щоб змінити спосіб життя. Це просто дуже сказати, але тяжко себе перебороти, бо наші звички формуються впродовж довготривалого часу. Зрештою, коли стоїть питання про здоров'я, це можливо і було би бажання, я думаю, людина здатна повпливати на свій графік життя і подбати про своє здоров'я, щоб не потрапляти в лікарню. Якщо ви дозволите, я ще, обмеження вживання деяких продуктів харчування, дотримання режиму фізичного навантаження, підтримання оптимальної маси тіла, відмова від тютюну. Так, дуже важливо порушення обміну холестерину та ліпідів. Тобто, якщо ви маєте 40 років і більше, ви повинні знати, що раз в 3 місяці ви повинні здати біохімічний аналіз, визначити рівень загального холестерину. Рівень загального холестерину у вас повинен бути не більше 5 мілімоль на літр. От, і є така фракція ліпопротеїди низької щільності, вони теж повинні бути менше 3,5 мілімоль на літр, бо, власне, вони відповідають за розвиток атеросклерозу. Якщо вам лікар призначив статини, препарати, які знижують рівень холестерину, обов'язково ці статини приймайте, бо світовий досвід підтвердив їх високу ефективність. Якщо ви хворієте на цукровий діабет, то у вас артеріальний тиск повинен бути нижчий, оптимальний, 130 на 80. Рівень загального холестерину менше 4,5 мілімоль на літр. От. Ну і глюкозу обов'язково контролювати, рівень глікемії, через те, що в пацієнтів, які мають цукровий діабет або порушення обміну вуглеводів, дуже швидко прогресує розвиток артеріальної гіпертензії, ішемічної хвороби серця, це майте на увазі. Тобто, так само регулярно контролювати рівень глюкози в крові і виконувати рекомендації сімейного лікаря щодо режиму харчування, фізичних навантажень, підтримання оптимальної маси тіла. Слідкуйте за масою тіла, розрахуйте свій індекс маси тіла. Індекс маси тіла – це маса тіла в кілограмах, маєте розділити на висоту, на зріст в метрах, в квадраті, і норма менше 25. Якщо індекс маси перевищує 25, проаналізуйте ваше харчування, от, і подивіться вашу фізичну активність, можливо, ви абсолютно себе не навантажуєте фізично, і обсяг своєї талії поміряйте обов'язково. Якщо в жінок обсяг талії перевищує 88 см і 102 см в чоловіків, це вказує на абдомінальний тип ожиріння, який часто супроводжується прогресуванням гіпертонічної хвороби, розвитком цукрового діабету та ішемічної хвороби серця. Так, пам'ятайте, що масу тіла потрібно знижувати поступово. Не гоже, скажімо, за місяць знизити масу тіла на 5 кілограмів. Краще це розтягнути на півроку чи на рік. Так, обов'язково 30-45 хвилин ви маєте ходити ніжками по вулицях. От, мінімум людина після 40 років повинна в день находжувати 3 кілометри обов'язково. Так.
Пане Олеже, ми маємо вже завершення ефіру. Ви би підсумували трішки поради. Зрештою, з ваших порад ми розуміємо, що кожен має сам дбати про своє здоров'я. Це в першу чергу. І зважаючи на статистику, і на групу ризику, і на нашу екологію, все ж таки варто замислитись і над своїм раціоном, і над усіма тими порадами, що ви озвучили нашим телеглядачам. Дякую вам за таку вичерпну розмову, за консультацію. Сподіваюсь, вам було цікаво і корисно почути нашого фахівця. Це Олег Ушкевич, лікар-анестезіолог, заступник головного лікаря Рівненського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. І з вами була я, ваша ведуча Наталя Демидюк. Дивіться ритм. На все добре.